Підводимо підсумки понеділка, 13 квітня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у часі. Карантин не перешкода, робота ломбардів. Вирішували питання освіти, підвищення цін, як зекономити, залучення коштів, грантові проєкти. Станом на 13 квітня в Україні зафіксовано 3102 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. З них 93 летальні, 97 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 325 нових випадків. Згідно з оприлюдненою Міністерством охорони здоров'я інформацією, наразі найбільше хворих в Києві – 495, Чернівецькій області – 462 та 300 на Івано-Франківщині. Щодо Закарпаття, станом на 9.00 – 90. Двом особам встановлено діагноз COVID-19, 14 з яких – медичні працівники. Четверо осіб померли, з них один лікар. Також йдеться про те, що одна людина одужала. І сьогодні з'явилася інформація про важливі кадрові призначення в області. Новим очільником Закарпатської ОДА може стати Олексій Петров, український офіцер спецслужб, генерал-майор, начальник управління СБУ в Кіровоградській області. До цього з 2017-го до 2019 року він обіймав посаду керівника Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Офіційної інформації на сайті Кабміну поки немає. На Закарпатті медиків підозрюють у приховуванні інформації про поширення COVID-19. Нагадаємо, цими вихідними у мережі з'явилося повідомлення про те, що лікар Іршавської районної лікарні умисно приховав наявність COVID-19 у однієї з пацієнток, яка згодом померла. На Іршавщині зареєстроване кримінальне провадження за повідомленням про ймовірне невжиття медичними працівниками районної лікарні заходів щодо уникнення поширення коронавірусної інфекції COVID-19 на території району. Дану інформацію виявлено прокуратурою в ході моніторингу засобів масової інформації. У повідомленні преси, зокрема, йдеться про те, що медичний працівник районної лікарні умисно приховав наявність COVID-19 у однієї з пацієнток, яка згодом померла. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, це мова йде про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Санкція вказаної статті передбачає декілька альтернативних видів покарань. Це може бути штраф від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, може бути арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі до 3 років чи позбавлення волі на той самий строк. Минулої доби російські окупаційні війська з ручних протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру тричі обстріляли позиції об'єднаних сил. Противник вів вогонь поблизу сіл Тарамчук, Водяне та Кримське. Внаслідок ворожих дій один український воїн загинув, ще один отримав бойове поранення. Як зазначають в штабі, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. І неспокійно минули вихідні на Ужгородщині в селі Оноківці горіла суха трава та автомобільні шини. Також є інформація, що вогонь перекинувся на паркан однієї з приватних фірм. В управлінні ж ДСНС зазначають, що гаражні та складські приміщення, що розташовані поруч, не постраждали та не ушкоджені пожежею. Зазначимо, що серед ймовірних причин загорання називають підпал сухостою. Закарпатські рятувальники вкотре застерігають та просять громадян не палити траву та берегти навколишнє середовище. Не працюєш – не плати податки. На позачерговій сесії Ужгородської міської ради звільнили від сплати єдиного податку підприємців першої та другої груп. Також ФОПи малого та середнього бізнесу не платитимуть за оренду комунального майна та терас. Міський голова Богдан Андрієв вважає це рішення дуже важливим, адже через карантин підприємці не мають змоги оплачувати всі витрати. На квітень місяць ми звільнили підприємців, які працюють на першій і другій групі, значить, від сплати єдиного податку. Це в масштабах міста, це ми недоотримаємо 3 мільйони гривень. Але ми розуміємо підприємців, які зараз не працюють, і вони, звичайно, ці кошти сплачувати не повинні. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 13 квітня.
Цими днями Комітет з питань бюджету підтримав відновлення фінансування за програмою «Субвенція з державного бюджету» місцевим бюджетам на підтримку розвитку ОТГ в розмірі 1,5 мільярда гривень. Сьогодні ж за це проголосували у Верховній Раді. 249 парламентарів віддали свій голос «за». Про це заявили депутати з групи «Довіра». Ми добивалися того, щоб ці кошти пішли безпосередньо в громади, бо це і є децентралізація. В умовах, коли скорочення фінансування багатьох бюджетних програм у зв'язку з пандемією коронавірусу є неминучим, це рішення є найоптимальнішим виходом із цієї складної ситуації. Також запроваджено мораторії на пені та штрафи для підприємств в ЖКГ. Нагадаємо, людям дозволили не платити вчасно за житлово-комунальні послуги, а у комунальних підприємств утворилися борги. Крім того, народні обранці проголосували і за інфраструктуру геопросторових даних та зміни до закону щодо боротьби з COVID-19 про захист населення від інфекційної хвороби за 332 голоси. Також підтримала Верховна Рада посилення покарання за забруднення повітря, в тому числі і від спалення сухостою. Співробітники управління СБУ у Закарпатській області та слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Львів викрили лісничого державного підприємства «Великобичківське лісомисливське господарство», яке налагодив схему отримання неправомірної вигоди. Правоохоронцями задокументовано окремі факти отримання лісничим 1200 доларів США у березні та квітні 2020 року. Цю суму він вимагав від викривача за відпуск 12 кубічних метрів ділової деревини без відповідних документів та її подальше безперешкодне вивезення із Держлісництва. 13 квітня 2020 року правоохоронці затримали лісничого при отриманні другої частини неправомірної вигоди 700 доларів США. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Ломбарди, як і інші фінансові установи, працюють під час надзвичайної ситуації, пов'язаної з пандемією коронавірусу. Про їхню роботу та дотримання вимог карантину, а також що думають люди про необхідність їхнього функціонування, дізнавалась моя колега Ірина Ковальчук. Понеділок, 10 ранку, біля одного з ломбардів Ужгорода вже невелика черга. Двоє людей у приміщенні, кілька на вулиці чекають. Все правильно, фунгують добре. Без маски заходити не можна, тому що не вистачає коштів. І нам прийшлося скористатися ломбардом. От зараз дав телефончик, щоб було у нас на їдіні. У мами завтра пенсія, коштів не вистачає. У мене з роботою трішечки погано, працюю сам на себе, зараз роботи нема. Користуюся ломбардом. Ну там жіночка йде за стеклом, для чого їй маска і рукавички? Там треба бути в масці обов'язково. Ну, знаєте, люди на роботу не ходять, але гроші треба, так несуть і здають. Вже хоча б десь откудись можна ті гроші взяти, кого нема. Хоча в одному з ломбардів знімальна група побачила, як виходили без масок і вдвох. Що ви порушуєте правила карантину без маски? Здебільшого відвідувачі кажуть, правил карантину дотримуються як працівники ломбардів, так і відвідувачі. Загалом роботу цих закладів оцінюють необхідною під час карантину. Ну, коли нема грошей, тоді щось даєш, ні? А зараз в цій ситуації наша, то просто це добре з одної сторони, а з другої не дуже. Ну, а що сказати? Ну, зараз така ситуація, що є такі люди, що ну, йдуть, варують, потім здають. Якщо людям потрібні гроші, треба буде так, треба швидко добрати. Приходить своє, заставляти своє майно. Карантин, що зробиш? Ну так положительно, ну що, без виходу. А зачем вообще не нужны? Ну, когда денег нет, конечно. Если все не работают, пусть они уже не работают. Працівники ломбардів не дозволили знімати в приміщенні, деякі коментувати відмовилися, мовляв, пишіть запит. А деякі поінформували про особливості роботи під час карантину. Кажуть, кількість відвідувачів не змінилася. Режим роботи у нас так, як і карантин визначає, тому що от субота, неділя, як сказали, що потрібно сидіти вдома, то ми, звичайно, були закриті. А режим роботи скорочений, як це ну, години скорочені. Уборка приходить, тобто уборка кожні 4 години, це вологе прибирання,
і дезінфекція приміщень і всіх поверхонь кожні 2 години. І, ну, маска, звичайно, не пускаємо людей, попереджаємо людей, щоб заходили в масці. У нас висить об'ява на дверях і, звичайно, по одному чоловіку в приміщенні, тому що приміщення не дозволяє більше. Ну, відповідно до постанови від 2 квітня номер 255, якою вноситься змін до постанови 211, передбачено, що мають право працювати фінансові установи. І обов'язковому порядку мається дотримувати вимог. Вимога перша – це на 10 квадратних метрів одна особа раз. Друге – в захисних засобах захисту мають бути як відповідно особи, які здійснюють діяльність, так і відвідувачі обов'язково. І на розсуд відповідно керівника може зробити певні якісь відповідно обмеження і проводити відповідно дезінфікування відповідного приміщення допущеними ДЕС-засобами. Перевіряють роботу ломбардів, як і всіх інших підприємств, яким дозволено працювати під час карантину, правоохоронні органи. Ломбарди функціонують на території України, зокрема і Закарпатської області, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 255 від 2 квітня 2020 року. Тобто не було жодних якихось законом передбачених Кабінетом міністрів обмежень щодо припинення їхньої діяльності. Вони все одно мають дотримуватися всіх санітарно-гігієнічних норм. Під час патрулювання працівники поліції відвідують всі заклади, перевіряють, чи дотримуються вимог, поставлених перед ними. Наразі жодного протоколу щодо порушення норм карантину у ломбардах поліціянтами не складено. Медичну субвенцію, з якої виділять гроші на доплати медичним працівникам, уже перерахували в регіони. Про це повідомив очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу 13 квітня. На найближчому засіданні уряду будуть внесені зміни до постанови щодо врегулювання питання заробітної плати 300% для наших медичних працівників за березень місяць, за рахунок якого джерела, це джерело медична субвенція, яка вже перерахована в регіони. Тому от в цьому хочу заспокоїти наших медичних працівників, що це питання врегульовано. За словами Максима Степанова, засідання уряду відбудеться в середу, 15 квітня. Карантин карантином, але реформи ніхто не відміняв, зокрема освітню. Про баталії районних обранців Оловеччини з приводу реорганізації освітніх закладів краю дивіться у наступному сюжеті. Процес децентралізації в Україні передбачає утворення ОТГ, освітніх округів та опорних закладів освіти. Оловеччина не виняток. В грудні 2019 року на районній сесії було прийнято рішення про формування 5 опорних закладів у районі. За процедуру реорганізації мало б відповідати керівництво відділу освіти Оловецької РДА. Однак з часу прийняття рішення вже минуло близько 4 місяців, а на фінальну пряму вийшли лише 2 опорні школи. На виконання цих рішень ради повинні були бути накази про створення філій по верхніх воротах Лазівської, наказ не був виданий відділом освіти. По Нижньогорицькому ліцею філія повинна була бути Абранська школа, і по Нижньогорицькій загальноосвітній середній школі повинна бути філія Задільська початкова школа 1-го ступеня. Фактично рішення ради виконані лише 2 на сьогоднішній час. До слова, навіть передавальні акти майна на 2 реорганізовані заклади принесли нещодавно. А ситуація склалася критична. Завершується навчальний рік, випускникам 9 та 11 класів треба готуватися до вступу у заклади вищої освіти. Але через незавершення процедури реорганізації в дітей можуть виникнути суттєві проблеми. Змоделюємо ситуацію, що наша дитина закінчила 11 клас, успішно склала ЗНО, планувала поступити в Національну академію імені Ярослава Мудрого, а не може зареєструватися, тому що фактично оця робота не проведена і опорна школа не світиться в системі. Коли йому треба буде зайти в кабінет абітурієнта, а він не зможе, бо такого закладу існувати не буде? На даний час зміни свідоцтва випускника вже внести не можна. При полученні документів про освіту, при отриманні сертифікатів, вони у відповідності до назви школи одна другому не будуть співпадати. Випускники не будуть мати змогу поступати в навчальні заклади. Аби подбати про учнів Оловеччини, дати змогу їм безперешкодно вступити у вищі заклади освіти, районні обранці вирішили відтермінувати реорганізацію Нижньоворіцького ліцею, Нижньоворіцького та Верхньоворіцького опорних закладів. Ми пропонуємо оці Жденіво і Воловець, де зробили повністю роботу, де є передавальні акти, ці дві школи
залишити, бо вже фактично і подані документи, у них накази, то все пороблено, ті акти передавання, от є в нас на сесії, зараз вони є. А по нижніх воротах врахувати і поверхні, врахувати клопотання керівників закладів освіти, врахувати клопотання батьків, департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації і повернути їм статус такий, який вони мали до цього часу. Користуючись нагодою, прошу то визнати роботу відділу освіти незадовільну. Керівникове звільнити з займаної посади, цю відізвати із то. І отакому то. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві прийняті, три відхилили. Комісія внесла пропозиції, будемо працювати. Ви чули, що роботу відділу освіти визнали незадовільною. Рекомендували виконуючі обов'язки звільнити з займаної посади, переформувати і цей тендерний комітет і так далі. Бо я знаю, що приймалися рішення і зимою, і от зараз, і на закупівлю котлів, і на закупівлю автобусів. Але справа в тому, що або вони так ігнорують рішення сесії, або це вже така, я би назвав словом таким, злочинний саботаж відділу освіти. А це вже повинно, як кажуть, повинні правоохоронні органи притягати їх до відповідальності. Тож, зрештою, Воловецький та Жданіївський заклади освіти почнуть працювати як опорні. А до реорганізації інших трьох депутати вирішили повернутися пізніше. І вирішувати це питання із залученням громадськості, представників виконавчого комітету, місцевих і районних депутатів та інших рівнів влади. На Закарпатті розшукують 11-річну Мар'яну Цуберу з Тячівщини. Дівчинка пішла з дому ще 10 квітня та не повернулася. Мобільний телефон вимкнений. Прикмети розшукуваної – зріст 1,60 м, худорлявої тілобудови, волосся темнорусе. Була одягнена в рожеву куртку та взуття світло-синього кольору. Рідні за неї дуже хвилюються. Якщо ви впізнали зниклу дитину і вам відомо про її місце перебування, телефонуйте 102. Напередодні християни західного обряду відзначили Великдень. Карантин, введений у зв'язку з епідемією коронавірусу, вніс свої корективи і в пасхальні святкування. В мережі люди діляться, як проходило освячення кошиків у їхніх населених пунктах. До прикладу, на Берегівщині в селі Яноші люди кожен біля свого двору чекали на священника, який з автомобіля окроплював корзини. Обходили обійстя священники й на Ужгородщині, зокрема в селі Малі Салманці. Християни ж східного обряду цієї неділі освячували гілочки верби. Через карантин від відвідин богослужінь прихожан попросили утриматися, проте протягом дня біля деяких церков, наприклад, храму Зіслання Святого Духа в Мукачеві, можна було взяти вже освячені пучки, не наражаючи себе та інших на небезпеку. Спокійними, незважаючи на святкування Великодня, видалися ці вихідні, констатують в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Правоохоронці несли службу у посиленому режимі, крім того, збільшено кількість піших патрулів. Звітують, обійшли всі храми на території обслуговування, скупчень громадян і порушень норм карантину не виявлено. Підкріплюють інформацію фотографіями. За два дні з часу вводу рекомендації 11 і 12 квітня патрульні склали 4 протоколи за статтею 44 прим. 3 відсутність документів, що посвідчують особу. Робота у цьому напрямку триває. Загалом ситуація є спокійною, але патрульні продовжують забезпечувати публічну безпеку та правопорядок і закликають дотримуватися правил карантину. За період з 17 березня до 10 квітня патрульними складено 15 протоколів за статтею 44, примітка 3. Це порушення правил щодо карантину людей. Кодексу України про адмінпорушення наступними вихідними під час пасхальних свят поліціянти також будуть патрулювати територію обслуговування у посиленому режимі, тож вкотре закликають закарпатців бути свідомими. Лимони, імбир, часник – ці продукти цього року просто злетіли в ціні. Проте, виявляється, всі поживні речовини, які в них містяться, можна знайти і в інших, бюджетніших фруктах та овочах. Більше про те, як зміцнити імунітет і не віддати за це всі гроші – далі у сюжеті. Цього року в Україні встановлена рекордна ціна на лимони. У порівнянні з минулим роком цитрусові подорожчали вже в 2-2,5 рази. Проте лімон далеко не єдине джерело вітамінів. Всі фрукти, які мають оранжеве забарвлення, це і грейпфрут, і мандарини, апельсини, вони спокійно можуть замінити лимон. Просто, звичайно, в більших дозах їх потрібно їсти.
якщо лимона долька, то мандарінку дві на день можна. До слова, ківі наразі менше коштує, ніж лимон, але вітаміну С у ньому навіть більше. Ківі містить більше вітаміну С, ніж лимон. І тому він дуже-дуже корисний. Одне ківі на день для одної людини, не мусить з'їдати кілограмами. Якщо вже говорити не лише про фрукти, то продуктом номер один, в якому є чи не увесь перелік вітамінів – це мед. Мед – продукт номер один йде, який підвищує імунітет, який має і противірусні дії. Ще один продукт, який дивує своєю ціною цього року – імбир. Проте ті ж самі вітаміни можна отримати із інших фруктів та овочів. Наприклад, імбир ми можемо замінити куркумою. Може, вона не настільки на даний час популярна і дорога, але вона також має противірусні властивості. Також чесник, він, на жаль, зараз дуже дорогий, просто захмарні ціни. Можна замінити його звичайною цибулею, яка також має вітаміни. Це має противірусні властивості, тому що всі, що містять фітонциди, мають специфічний запах, мають противірусні властивості. Ну і не варто забувати про традиційні карпатські узвари та чаї. Також любі квашені овочі. Так, вони містять і вітамін С, який в них більше зберігся, ніж у свіжих. Також дуже добре це відвар із шипшини робити. То, що ми вже трошечки призабули, дуже містить велику кількість вітаміну С. Відвар із сухофруктів, чорнослив, сушені яблука, вони також містять збільшений міст вітаміну С, а також інших вітамінів, мікроелементів, і він є для нас традиційний. Тобто узвар – це для нас традиційний, і це для нашого організму також є захист і боротьба проти віруса. Тож подбайте про свій раціон та вживайте достатню кількість води. Будьте здоровими та бережіть своїх близьких. Найближчими днями зовсім не весняна погода очікується на Закарпатті. Температура повітря з вівторка на середу опуститься від 0 до 12 градусів морозу. Вже сьогодні на всій території області буде дощити, також очікується посилення вітру до 50 км на годину. Завтра в гірських районах пройде сніг, а в низинних – дощ. В четвер уже температура повітря знову буде в межах норми – плюс 8, плюс 18 градусів, зазначають метеорологи. Хуст має давню історію і чимало туристичних родзинок, з-поміж яких чи не найголовніше – це руїни Хуцького замку. Щоб облаштувати підніжжя та дорогу, яка до них веде, вже почалася реалізація двох грантових проєктів. Детальніше – у сюжеті моїх колег. Руїни Хуцького замку – одна із головних родзинок Закарпаття. Проте, щоб зблизька побачити те, що залишилось від замку, потрібно піднятися на вершину. А дорога, яка веде на гору, давно потребувала реконструкції. Перший грантовий проєкт – це нова дорога, вимощена 5 метрів шириною і довжиною 1,2 км. Це від початку, від підніжжя і до руїн замку і гори 1,2 км з влаштуванням всієї інфраструктури. Тобто лавочки, мусорні бачки, світильники сучасні. Посередині цієї дороги у нас буде зроблений проєкт міні-замка, де зможуть туристи, дітки зайти, подивитися, пофотографуватися. Три рази Хуцькою міською радою подавалися заявки на одержання гранту для реалізації проєкту з реконструкції цього шляху. А це із поляками, угорцями і, зрештою, зі словаками. Якраз з останніми і вдалося його виграти. Вартість проєкту – 18,5 мільйонів гривень. Ці роботи, тендер виграний у нас словаками. На сьогоднішній день вже профінансовано порядка 50 тисяч євро. Це доля Європейського Союзу. 10% ми профінансували. І ці роботи вже розпочаті з 10 січня. Роботи зараз йдуть: ґрунтова вивозка, підсипка, щебенева, прокладка комунікацій. І ця робота серйозно проводиться. Ще один проект, який вдається запустити – це облаштування територій біля підніжжя Хуцького замку. Проєкт із угорцями вартістю 6,5 мільйона гривень. Це також інфраструктура, бруківка, зупинка для транспорту легкового і автобусів, четвертий невеличкий фонтан. Плоский, дуже цікавий по проєкту. По цьому грантовому проєкту виділили більше вже коштів, порядка 120 тисяч євро. Вони вже у нас на рахунках, і ці роботи ми також розпочали. І ми їх зараз активно
проводимо у життя. Якщо Бог дасть, то ми би дуже хотіли до кінця року завершити цей проєкт. Єдина у нас проблема в тому, щоб не було збоїв із частиною фінансування з боку Європейського Союзу. Свою частину ми будемо забезпечувати з міського бюджету. До слова, обидва проекти передбачено завершити до 2021 року. Таким був останній сюжет цього випуску. У завтрашньому часі говоримо про таке. Свіжі овочі та фрукти – відкриття сезону. Засоби індивідуального захисту – забезпеченість медиків. Наразі це все. Підписуйтесь на наші новини у Фейсбуці та Телеграмі, а також стежте за новинами на сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. Бажаю гарного початку тижня. Побачимось на цьому ж телеканалі.